У першому поєдинку черкаські мапи влаштували супернику справжній розгром. Лучани непогано розпочали гру, але господарі швидко поставили все на свої місця. Долю матчу було практично вирішено вже після стартової чверті, яку мапи виграли з рахунком 38. Підопічні Володимира Холопова продемонстрували надзвичайно високий відсоток реалізації дальніх кидків – 17 із 24. Вже після першої половини гри перевага мап складала майже 40 очок. Такою вона залишилась і після фінальної сирени – 109-62. Відразу семеро черкаських баскетболістів здобули 10 і більше очок, а найбільше серед них набрав Артем Хітов – 14. Відзначимо дабл-дабл Сергія Копила – 11 очок та 10 підбирань. Наступного дня наставник мав дав змогу пограти майже всім своїм гравцям. У першій чверті Волиньбаскет ще якось тримався, а ось надалі господарі почали методично нарощувати свою перевагу, яка сягала 24 очок. Лише в заключній 10 хвилинці гостям вдалося святкувати успіх, але це не вплинуло на підсумковий результат – 84-68 на користь черкаських мав. Найрезультативнішим у їхньому складі став Максим Шепін – 16 очок. У цьому турі двох поразок у Харкові зазнав кременчуцький Кремінь. Тож відрив черкаської команди від найближчого переслідувача збільшився до 3 очок. У суботу та неділю підопічні Володимира Холопова у Вінниці зіграють з місцевими зубрами.